Навчальний рік добігає кінця. Добіг кінця. Сьогодні з нагоди останнього дзвоника у вінницьких школах пройшли урочисті лінійки. Цьогоріч 11 клас закінчили до 2000 школярів. Більше 200 з них отримали золоті медалі. Як проходила святкова лінійка у другій школі, бачив наш репортер Роман Гах. Традиційному останньому дзвонику передувала урочиста лінійка та нагородження кращих учнів другої школи. Зокрема, дипломом міської ради та грошовою премією відзначили Дарину Драчук, переможницю конкурсу «Міні-міс Україна». За перемогу в дитячому конкурсі краси «Міні-міс Вінниця 2012» та 14-му національному фестивалі краси таланту «Міні-міс Україна». А також грошовою премією в розмірі 5 тисяч гривень. Я була дуже рада, що мені вручили премію, що тепер я взяв, ну, на мене є відповідальність, що я гідно представлю нашу Вінницю, нашу Україну на конкурсі «Міні-міс світу». Конкурс відбудеться в Турції Анталії восени. Цьогоріч у другій школі 66 випускників. Троє з них завершили навчання з золотою медаллю. За традицією, на останньому дзвонику вони затанцювали вальс. Це сум, тому що провести в школі 11 років, печально буде дуже закінчувати її. Але, звісно, вже ж і радість, тому що починається нове життя, починається доросле життя, самостійне життя. Школа – це перша армія, але все ж таки сьогодні мене сум бере. Ура! Нарешті ми її закінчили. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».